Вони поселилися в мене в кімнаті, а ми перейшли жити в погріб. І жили ми, і мій брат двоюрідний, сусіди мої, тітка і покійний дядько. Бо їх взагалі виселили з хати, і в них там поселилося 9 чоловік. Ну, я ледь з розуму не зійшла. Вони влаштовували вбиральню там, де бачили. І для них саме такою показова дія була підтертися сорочками вишиваними. Коли я прибирала і я бачила це визивало таку моральну огиду. Ну, тобто, ви нічого не можете зробити, тільки що підтертися вишиваною сорочкою. Нашого мецената, містера Делоя Хансена, ми зустрічали рік тому саме концертною програмою. І оскільки наша талановита молодь потребувала будь-якого приміщення, але окремого облаштованого, то ми звернулися з проханням. І я скажу, що наші очікування були перевершені в рази, в десятки разів, тому що ми очікували невеличке приміщення, а тут вже цілий палац. Не для всіх синє небосхили, не для всіх світанки й рослі, у когось вже немає ні життя, ні сили. Основна тематика – це любов до України і також про події в країні, про війну, про те, що відбувається, про те, як мені боляче бачити ці втрати. А також є вірші на інші теми, є про любов вірші, є вірш про жіночу незалежність. Хочу, щоб люди почули саме те, як я це розумію, те, як я це сприймаю, і взагалі, як я це відчуваю, щоб люди розділили зі мною свої думки, щоб ще в когось в серці відгукнулося, знайшло відгук моя творчість.